День герба і стяга Республіки Білорусь – символу суверенітету держави напередодні відзначили у країні. Головне мероприємство у Брестській області пройшло на площі Леніна обласного центру. У бігущем годі головної державної символіці Білорусі спомняється 20 років. Державний герб і державний стяг країни – гета вічні коштовності, які об'єднують білорусів, забезпечують сувязь і переємність поколінь. Як відзначив у привітальному слові керівник області Анатолій Ліс, патріотизм і вірність родзімі починаються з пошани до державної символіки. Тому завсёди у цей день на площі Леніна, обласному центрі, сотні жихаров і гостей міста. Побач ветерани великої чинної праці, молоде покоління країни, які разом і піднімали стяг Республіки Білорусь. Особливе почуття викликає гэтае свята у ветеранам Великой Айчыны, які напередодні былі галоўнымі героями у святкаванні 70-годзя Великой Перамогі. Я воспринимаю этот праздник как свой родной, хотя и родился на Волге, в Нижнем Новгороде. Но это для меня родина уже стала. Я уже 65 лет здесь жил. Я тоже пришла вот от Сталинграда до Берлина. И когда праздники, я смотрю, вот молодежь, как она красиво одета, на туфельки на каблучках. И вот все вот это вспоминаю и радуюсь, что молодость наша, юность, короче говоря, моя, 17 до 19 лет, вот, не пропала даром. Державний герб і стяг Республіки Білорусь увасабляють суверенітет країни, її багатою історією і традиції. Зв'язуються одно ціле духовні і моральні риси народу Білорусі. Гордость за державні символи відчувають усі покоління країни, особливо молодь. Я була в багатьох країнах, але красивіше і уютніше, ніж Білорусь, я не бачила нігде. А символ і герб нашої країни – це то, чим ми гордимося. І саме ось такі от праздники об'єднують весь народ, всю націю. Ко мне сегодня на мероприятии подошла женщина из Словакии. Она просто была в восторге от того, что здесь у нас происходит. Она говорит, это очень прекрасно, в нашей стране нет такого. Поэтому надо ценить, любить и жить, наслаждаться в нашей красивой, прекрасной стране. Колерами державної символіки була наповнена уся площа. Червоно-зелено-білі шари, шматлікі стяги у руках і у концертних номерах. Працею, волею і талантом білоруського народу твориться свободная и суверенная країна, якою можна гонориться, а її неотъемным атрибутом з'являється державна символіка. Завершилася святочная програма урочистим парадом частей Брестського гарнізона і удільників мероприємства. Юрій Печур, Олександр Сівіцький, обласні новини, Брест.